86 капканів встановили правозахисники на площі Ринок. Таким чином, організатори акції «В'язні Кремля» прагнули нагадати суспільству про громадян України, які досі перебувають в російських тюрмах. Про те, як Росія переслідує незгодних з діями Москви, а також що має зробити українська влада, щоб надати правовий статус та соцгарантії політв'язням та їхнім родинам, розкажуть мої колеги. До будинку кримсько-татарського активіста Ремзі Меметова російські спецслужби прийшли 16 травня 2016 року о 6 ранку. Ці події пригадує його син Ділявер Меметов. Без жодних на це підстав, маючи тільки постанову суду, вони 4 години обшукували дім. Після того вони сказали, що на 15 хвилин заберуть батька, щоб підписати якісь документи. Формальність тільки. Того дня разом з ним забрали ще 4 чоловіків. Усі вони вже засуджені за тероризм та відбувають тривалі терміни у російських тюрмах. Антитерористичне та антиекстремістське законодавство зараз використовується як інструмент тиску проти незгодних, тобто без наявності самого факту злочину. Останні 5 років кримські татари перебувають на вістрі боротьби з російською окупацією Криму, за що зазнають репресій, розповідає Решат Умірусеїнов. Його син Рустем був одним із активних учасників проукраїнських мітингів у березні 2014 року та відтоді всіляко намагався чинити спротив окупаційній владі. Це все їм не сподобалося, і вони почали вибирати з народу найактивніших людей, щоб залякати інших, щоб народ закрив рот і мовчав. Серед в'язнів Кремля не тільки кримські татари. Чоловік пані Ірини, ветеран АТО, Геннадій Лемешко потрапив до рук російських спецслужб, коли їхав до Криму на роботу. Його там затримали служби ФСБ і пізніше показували по телевізору, де він дізнається, що нібито він там хотів спаяти лінію електропередач, щось там підірвати. В нього лице було все побите в синяках, і він говорив завченими фразами, тобто ніби він читає це все з листочка. Через нещодавний обмін та повернення до України політв'язнів та військовополонених моряків суспільство трохи заспокоїлося та дарма, наголошують організатори цієї акції. Необхідно постійно нагадувати собі та оточуючим, що в застінках Кремля досі перебувають 86 громадян України. Саме на це спрямований захід, і Львів став 7-м містом, де він відбувся. Ми приїжджаємо в місто і даємо можливість містянам як ознайомитися з ситуацією з політв'язнями, так і допомогти якимось чином долучитися до їх підтримки та допомоги. І тут зараз ви бачите таку невеличку інсталяцію. Це капкани, капкани, які символізують саме те, що звичайні люди стали жертвами такої політики. На черзі ще Чернівці, Вінниця та Чернігів. Крім того, організатори акції наголошують, російській владі абсолютно байдуже, кого заарештовувати чи засуджувати. І в'язнем Кремля може стати кожен, кому не пощастить опинитися не в тому місці і не в той час. Тому активісти наполегливо переконують утриматися від поїздок на окуповані території та до країни-агресора. Валерія Паненко, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут.